ефективною тільки тоді, коли буде реальний контроль з боку суспільства. Ну не може сьогодні чиновник сам себе проконтролювати, сам себе прореформувати, сам від чогось відмовитися. Ми повинні створити такі жорсткі умови для таких чиновників, щоб вони щоденно, щохвилини, щосекунди чули і відчували отут за спиною наш народний подвиг. І коли ми їх схопимо до руки, то ми їх притягнемо до відповідальності. І навіть до кримінальної відповідальності. Щоб кожен чиновник, ідучи на цю роботу, сказав, 10-му заказав, що зязь не бери народне. Повинні сьогодні вибудувати той контроль, який буде реальний, і щоб ми реагували вже не по факту створення проблеми, а мали можливості реагувати, яка ця проблема ще тільки назріває, і її вирішувати завчасно. Тому я сподіваюся, що разом з громадськістю, разом з народним контролем ми почнемо з 1 березня активно все це втілювати в життя. Ми продемонструємо нову якість нашої співпраці і отримаємо більш ефективний результат.